Сотні криворожан зібралися на урочистості з нагоди Дня прапора поблизу нового флагштока. Серед них і пані Марина. Емоції не приховує. Всі з сім'єю ми прийшли для того, щоб запечатліти дане событие, підняття українського флага. Криворізький флагшток звели за програмою президента «Велике будівництво». Він заввишки 72 метри, а на ньому майорить 12-метровий синьо-жовтий стяг, який добре видно з будь-якого куточка міста. У Кривому Розі ми піднімаємо цей прапор вперше. Дуже приємно, що на це свято завітала велика кількість людей, і ми сьогодні будемо милуватися в вільному, незалежному небі України саме найбільшими прапорами. Від дніпровського флагштока, кажуть проєктувальники, Криворізький відрізняється. Він ніби виростає з-під землі. Все через кронштейни, щогли та кріплення, які сховали під ґрунтом. Таким образом у нас виходить смонтувати освітлення мачти скритим монтажом. У нас применен там класний чорний граніт, цельні блоки, цельні ступені. Навколо новенького древка у парку героїв облаштували сквер. У ньому місячна доріжка та сходи з чорного граніту. А головна прикраса – яскраві панно, вмонтовані в сталеві стели із зображенням петриківського розпису, половецької баби, Тараса Шевченко та козака Мамая. Майстри Дніпропетровщини під час роботи використовували давню техніку гарячої художньої емалі. Це дуже удачная, практичная техника для использования в экстерьере. Горячая эмаль, она не боится излучения ультрафиолета, она не меняет свой цвет. Крім того, на кожній стелі QR-код. За допомогою смартфону можна дізнатися більше про кожне зображення українською та англійською мовами. Територію нового скверу озеленили, встановили лави. Тепер у Кривому Розі на одне місце відпочинку побільшало.